Львівщина однією з перших в Україні планує постачати зелений водень до Європи. У Львові відбулася міжнародна партнерська зустріч в рамках реалізації проєкту H2 Europlus-Store. З українського боку одним з його ініціаторів є компанія «Екооптима», яка спеціалізується на виробництві альтернативної енергетики. Проєкт заключається в тому, щоб виробляти зелений водень на території Західної України і її магістральними газопроводи транспортувати до країн Європейського Союзу. Спочатку Словаччина, Австрія, потім Німеччина. Спочатку перший етап ми плануємо змішувати його з природнім газом, тобто поставляти в мережу газотранспортну. А з часом, якщо вже буде якась окрема труба, це в ту трубу поставляти чистий водень без газу. Зелений водень – відносно новий вид альтернативного палива, але дуже перспективний, оскільки є високоекологічним, кажуть експерти. Людство прийшло до того, що треба обов'язково використовувати чисту енергію, і при спалюванні водню у нас залишається вода, а при спалюванні вуглеводню виробляється парниковий газ. Атоми водню є найменшими з усіх відомих елементів таблиці Менделєєва. Водень – це безальтернативне, напевно, паливо для майбутнього. Світ мусить рухатись в напрям водневих технологій. Це вперше в Україні з ініціативи бізнесу. Такий високотехнологічний завод планується збудувати в Україні. Тут не обмежено, мені здається, місце для науки. Це високі технології. Проєкт H2 Europlus-Store передбачає усі етапи – від виробництва до постачання та зберігання зеленого водню на території Центральної Європи. Партнери проєкту – провідні на енергетичному ринку європейські та українські компанії, виробники альтернативної енергетики, оператори газотранспортних систем. Наша компанія займається зберіганням та транспортуванням природного газу в Австрії. З компанією «Екооптима» ми співпрацюємо вже багато років. У нас склалося дуже надійне партнерство. Проект нас цікавить. Україна має усе для його реалізації. Нам буде зручно використовувати інфраструктуру в Україні для транспортування водню. Європа справді має велике бажання отримувати чистий зелений водень з України. Індустрія зеленого водню лише розвивається навіть у Європі. Львівщина – один з тих українських регіонів, які готові до подібних викликів та змін. Можливість України приєднатися до цієї стратегії щодо розробки, а також участі безпосередньо з нашими підземними сховищами, нашими трубопроводами, газопроводами і можливостями генерації водню, нам стає цікаво, тому що ми стаємо партнером для Європи, їхньої енергетичної стратегії, вкладаючи в зелену енергетику і в розвиток виробництв, які працюють на зеленій енергетиці. Це внесок в збереження клімату на землі. Учасники зустрічі підписали меморандум про наміри реалізації водневого проєкту H2 Europlus-Store. Європа і весь світ рухаються в напрямок декарбонізації. Виклики, що стосуються водню, транспортування водню, зберігання водню, вони однакові, що для України, що для європейців. І коли ми зможемо поєднати наші зусилля, ми зможемо, скажімо так, швидше впровадити ці нові технології і ці досвід в роботу наших компаній. Проєкт дуже цікавий, дуже амбітний. Це мова йде про наше майбутнє. Майбутнє не лише України, а усієї Європи. І є чудові шанси в нашій державі посісти гідну роль в зеленому переході від традиційного палива, природного газу, який зараз називають таким перехідним видом палива, до чистих видів енергії. Звичайно, це довгий шлях, це великий виклик. Треба дуже багато усім разом працювати, але якщо результатом ми досягнемо, я впевнений, що ми спроможні його досягти, він буде дуже корисним. Тепер головне завдання, кажуть учасники зустрічі, завершити підготовку документів, аби найближчим часом приступити до реалізації проєкту.